я хочу, а як я, щоб сісти? Чоловік хоче сісти в автомобіль. Я повинна сісти в автомобіль. Гражданин України. Я до України, я вам вже 4 рази на вашу камеру казав. Ну так що, вона хоче сісти в цей автомобіль. Я гражданин України. А, і що і? Посвідчення. Посвідчення, покажіть ваше. Посвідчення ваше, покажіть. Покажіть, будь ласка, давайте зійдемо з порожньої частини. Посвідчення ваше. Давай. Опять ходить частини. Приїжджу. Посвідчення, будь ласка, покажіть. Якщо будь ласка. А якщо не будь ласка, що не показуєте? Ви не вихована людина чи що? Ну, вихованість не ви визначаєте мені. Вершиленко Павло Іванович, заступник командира роти, дійсно до 19-го. Я слухаю вас. Мене? Да. Я вас попросив зійти з проїзної частини. Я зійшов. Дякую. Чому ви не пускаєте жіночку до автомобіля? А? Я громадянин України. Ви займаєтесь громадською діяльністю? Ну я займаюсь громадською діяльністю. Причина. Ви хто? Я громадянин України. Я небайдужа людина. Небайдужа людина. Ну. Є водій, є водій. І кому будуть роз'яснені права і обов'язки, а ви де як водій? Небайдужий. А покажіть на водія. Ви де хто? Водій? Я громадянин України. Займайтесь громадянин. Я займаю. Ну і все, не заважайте. Так, я вас запитую. Не заважайте. Я водій цього автомобіля. А я хто? Що а я хто? Хто я? Ви заступник командира роти, на роботі, дякую. Працюйте. Я вам показав посвідчення. Ну. Ви можете пред'явити документи на даний автомобіль? Навіщо? Тоді про що нас спілкуватися? Ні, ну причина є? Навіщо я буду вас... Причина є? Є, для того, є. Яка? Ви хто? Я вас запитую про причину, а не ви хто? Ви хто, я вас запитую? Я вас запитую про причину. З ким я спілкуюся? Я громадянин України. Ви все займаєте. І ви ж не водій цього автомобіля, правильно? На моєм базі попередження, знаєте куди? Куди от вуголок за дерево. Я ще раз повторюю, по участь жінки я борщ варити, нікуди мені йти. Ти поняв? Ви на мене сон не повишаєте. Я сказав, не орать на мене! Ніхуя себе! Патрульний поліції! Командор! Командор! Єба! Командор! Ти посмотри голосок командирський, який виробився. Ви за собою слідіть. Нахуй послав! Знімай, знімай. О, дивись, командор валить громадянина. Ви що, з ума сошли? За що? Руку я сказав! Руку, є! Правая есть. Блять, заебал! Кизда, блять, болит ты, блять! Правая есть. Давай. Вставай. Да, блять, руки не ломай! Чекам, а ICTV покажет работу полиции нашу? Конечно. Даем, ноги под себя. Ты, придурок, мог сказать, я тебе руки дам. Ты цалку этим на руки. Я бы хотел дать. Ты, блядь, наш человек, блядь, людина это не запоминает, но ломать я тебя много раз. Вот и разом говорят, вот и разом. А на основании чего у меня машину забирают? Ваш автомобиль. Мой автомобиль. Документы есть у вас? Пусть не прикасается к автомобилю. Покажи документы, Вася. Лёш! Пожалуйста. Вот, смотрите, очень хорошо видно. 619 АРС. 619 АРС. Вот номер кузова. Mercedes-Benz 220. Вот, пожалуйста. Вот, пожалуйста, я. 7 минут. Коли ліпав автомобіль, це не ваше діло. Дехтіма вже вам сказав. Дехтіма вже ясно все пояснив, хлопці. Ви ж сидіте. А ви вправі перевивати підставу? Законні підстави. Не буває, будь ласка.
Вы убедили, что это этот автомобиль? Ну, убеждай. 19 АРС. Mercedes-Benz 220. Вот я, сниму присяд. Тестуем. Автомобиль находится зарегистрирован на юридическом лице. Я с правом керования. Мы не сделали опись автомобиля. Может, мне ее сейчас поцарапают? Вы не сделали, я ее не бачила. Властник, юридическое лицо. Паспорт? Заховайте, чтобы я был сомневаться. Паспорт? Пожалуйста, вот. Вот мое, пожалуйста. Посвящение. Це меню лес. Це меню лес. Вещи заберу. У меня реально очень много денег. У меня деньги там лежат. Пожалуйста. И послушайте, а вы потом не факт, что я не заберу оттуда свои деньги. А я вам не доверяю. Вы мне не доверяете, а я не доверяю вам. Это все незаконно. Я не могу. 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 Я не могу.